Як свідчать соціологічні опитування, одним з найбільших страхів сучасної людини є страх захворіти на рак. Адже онкологічні захворювання – одна з найпоширеніших причин смертності. І все ж згадана проблема огорнута занадто трагічною інформацією, яка не завжди відповідає дійсності. Проте перешкоджає багатьом вчасно звернутися до лікаря. Приміром, не всі знають, що у разі раку грудної залози у 50% випадків вдається продовжити життя та досягнути одужання за допомогою спеціалізованого медичного лікування. Ця цифра була б вищою, якби жінки не піддавалися паніці і не ховалися від лікарів, переконаний завідуючий хірургічним відділенням Хмельницького обласного онкодиспансеру Ігор Гар'євич Дробнер. Отже, про рак молочної залози і не тільки. Далі у програмі. Яка статистика в області на рак молочної залози? На рак молочної залози в нашій області кожного року виявляють вперше виявлених захворювань від 400 до 500, в залежності від року. Але не менше 400 на рік за останні десь 5-10 років. Чому збільшилось, так? Потрошки збільшується і захворюваність, але не дуже значна така цифра, але все одно вона потрошки збільшується. І потрошки збільшується кількість виявлених хворих, вперше виявлених з цим діагнозом, тобто з діагнозом злоякісної пухлини грудної залози. На вашу думку, чому саме так збільшується? Факторів дуже багато, і сказати вам, що є якась одна причина, яка може впливати на це, дуже важко. По-перше, це наш спосіб життя, це наша екологія, це то, що все одно ми стаємо більш цивілізованими в плані, можна сказати так, більш схожими на цивілізовані країни, де шлюб пізніше, чим він був колись, де дітей набагато менше в кожній родині, чим колись було, де жінка більш самостійна і жінка сама вирішує, що їй треба якось пізніше народжувати менше дітей і не годувати дитину. І таких причин досить багато, тому всі, я думаю, перерахувати в передачі одній – це практично неможливо. В якому віці найчастіше хворіють жінки? Чим жінка старша, тим більше шансів в неї захворіти на рак грудної залози. Але є жінки, які можуть захворіти в досить молодому віці. І в віці 24-25 років також це може. Від 20 років до цифр, скільки живе жінка. Як часто обстежуються жінки? Жінка повинна обстежувати себе самостійно один раз на місяць. Це вона повинна робити обов'язково не напередодні і не під час місячних. Краще робити це всередині циклу. Крім того, жінка хоча б раз на рік повинна оглядатися мамологом, тобто тим фахівцем, який відповідає за захворювання молочної залози, і проходити мамографічне дослідження молочної залози. Чим жінка старша, тим частіше це треба робити. Якщо жінка молода, то з 35-річного віку це треба робити один раз на 3 або на 5 років. Крім того, якщо потрібні є покази, жінка повинна проходити УЗД-дослідження молочних залоз. Скажіть, будь ласка, як саме може жінка сама себе обстежити? Є методика, за якою жінка може себе обстежити. Якщо вона не знає, як це зробити, вона може звернутися до свого лікаря, до сімейного лікаря або до лікаря, який знаходиться в неї за місцем проживання, або до лікаря-онколога, або до лікаря-мамолога. В онкодиспансер може звертатися. В нас є листівки, на яких досить з подробицями описано, як це зробити. Нічого в цьому важкого немає, і кожна жінка це може зробити без особливих проблем. На сьогоднішній день наскільки є доступна мамографія? Мамографія є доступним методом дослідження. Мамографи є в Хмельницькому обласному онкологічному диспансері, мамографи є в районах області, але, на жаль, не во всіх районах області. Дуже добре з мамографією в місті Кам'янці-Подільському, там є два мамографи.
І, в принципі, якщо жінка хоче це зробити, це можна зробити без особливих питань. Але всі жінки повинні розуміти, що це дослідження робиться тільки за направленням лікаря. Самі їй не треба йти на мамографію, тому що дуже часто буває, коли жінці це не показано, але жінка чула, що це може якось врятувати життя, і вона йде на мамографію, яка їй може бути не потрібна, або на ту мамографію, яку ще не треба робити. Якщо говорити про методи лікування раку грудної залози, то оперативне втручання – це найефективніший засіб? Є на сьогоднішній день дуже багато методів лікування раку грудної залози. Оперативне втручання – це один з них, але не можна сказати, що на сьогоднішній день оперативне втручання – це найбільш ефективний метод. Є також хіміотерапія, є променева терапія, є гормонотерапія. На сьогоднішній день є такий, вважається, що це найбільш молодий вид лікування – це таргетна терапія. І це все повинно застосовуватись в комплексі. Застосовувати якийсь один метод лікування на сьогоднішній день неправильно, і це не буде ефективним. Але операція є досить важливим методом лікування раку грудної залози. Як дорого коштує операція? В державному закладі операція є безкоштовною, тому ви розумієте, що є якісь супровідні... все одно людині треба щось купити для того, щоб зробити операцію. Але операція в державному закладі є безкоштовною. Якщо в закладі чогось немає, то людині потрібно це купувати за власні кошти. Реабілітація після операції теж у вас проводиться? Тобто працюють психологи? Реабілітація – це дуже важливий етап в лікуванні таких хворих, тому що це дуже важливо для хворих. По-перше, в реабілітації є навіть етап хірургічний. Якщо є можливість зробити зберігаючу операцію або реконструктивну операцію, тобто коли не потрібно видаляти всю грудну залозу, а це буває досить часто, і якщо жінка бажає це зробити, то це можливо зробити, і жінка залишається з грудною залозою навіть після лікування, це вже один із етапів реабілітації. Тобто ви маєте на увазі зараз пластичну операцію? Це і пластичні, і реконструктивні, і зберігаючі операції. Це досить великий спектр операцій, які на сьогоднішній день виконуються для того, щоб зберегти жінці молочну залозу. І жінка повинна розуміти, що якщо вона звернулася за допомогою з приводу злоякісної пухлини грудної залози, то це не обов'язково, що вона залишиться без грудної залози. І частіше за все ми будемо намагатись зробити так, щоб вона залишилась з грудною залозою. Якщо жінка дізнається про те, що в неї рак молочної залози, як ви її підтримуєте? По-перше, жінкою треба обов'язково спілкуватися. Крім того, дуже важливо, якщо родина також правильно розуміє, що з чим стикнулися вони в своєму житті і як що треба робити. На жаль, немає психологів, які можуть працювати з жінками, тому функцію психолога на себе бере лікуючий лікар. І все одно треба обов'язково спілкуватися з лікарем, який обізнаний і знає, що робити, і знає, як пояснити людині, що їй треба робити в цій ситуації, в якій вона опинилася. І дуже важливо, щоб людина розуміла, що треба, по-перше, спілкуватися з лікарем, спілкуватися також з громадськими організаціями, які займаються такими жінками, а такі організації є і в місті Хмельницькому, і в нашій області, вони працюють досить непогано. І ці жінки не залишаються на самоті. Тому що якщо вони питаються вияснити якусь інформацію в сусідки, або в подружки, яка в цьому не розуміється, або дивитись в інтернеті, де дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності, це буде тільки гірше для неї. Чи займаються жінки самолікуванням? Є такі випадки? Дуже багато жінок, які займаються самолікуванням, які люблять їхати кудись там купляти польський керосин, чи лікуватися в яких там знахарів, там дідусів, бабусів. Це дуже модно, і, на жаль, проблема в тім, що коли вони розуміють, що це лікування неефективне, це може бути вже дуже пізно. І
лікарям складно якось допомогти тій людині, яка згаяла час на те, що вона лікувалася там в знахаря і не отримала нормальної допомоги, яка повинна була бути, нормального лікування, яке повинно було бути на тому етапі. І час – це дуже важливо. Популярні нині операції зі збільшення грудей, вони несуть загрозу взагалі? Ці операції зовсім не несуть ніякої загрози для жінки. Обов'язково, щоб ця операція проводилась лікарем, який розуміє, що він робить, в лікувальному закладі, який цим займається. І якщо правильно підібрана операція, правильно підібрані імпланти, і ця операція виконана правильно, то ніяких проблем бути не може. Да, можуть бути якісь ускладнення, які можуть бути після любої операції, не тільки з приводу збільшення грудей, але загрозу здоров'ю жінки ці операції не несуть зовсім. Чи є серед ваших пацієнтів чоловіки? Да, серед наших пацієнтів є чоловіки. Чоловіки, які хворіють на рак грудної залози, від загальної кількості десь біля 2%. Тобто це небагато, але чоловіки також хворіють на злоякісну пухлину грудної залози. А з чим це пов'язане? Дуже багато причин, і також неможливо вибрати якусь одну причину, яка може привести до такого захворювання. І причини дуже схожі з виникненням таким і у жінок. Людина, яка перехворіла вже один раз, тобто неважливо, чоловік чи жінка, може б статися в них рецидив? Да, людина, яка хоча б раз захворіла на рак грудної залози, не застрахована від того, що вона не може захворіти на рак іншої грудної залози або мати прогресію захворювання, тобто мати або рецидив, або віддалені метастази. Це може бути в пацієнта, але також, якщо людина спостерігається і вчасно звертається до лікарів так, як потрібно, то це можна вчасно побачити і вчасно лікувати цю людину. Яка сьогодні смертність від молочної залози в області? Від злоякісної пухлини? Так, від злоякісної. Я вам не скажу точну цифру, тому що я не пам'ятаю її, але вона в Хмельницькій області не більше, ніж по Україні, і трохи більше, ніж в розвинених странах. За останні роки вона збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. І це говорить про те, що якщо зменшується смертність, це каже про ефективність лікування. Тобто лікування стало набагато ефективнішим, тому і смертність зменшується. У вашому відділенні є все для того, щоб лікувати? Тобто ви забезпечені повністю обладнанням? Ми забезпечені, я гадаю, десь на відсотків 80, але все одно бажаємо мати найкраще обладнання, найкращі інструменти і все одно хочеться, щоб все було найкраще, але на сьогоднішній день ми дійсно забезпечені тим мінімум, який нам необхідний для того, щоб лікувати хворих і лікувати хворих на високому рівні. Волонтери вам допомагають? З нами співпрацюють громадські організації, нам допомагають спонсори. Спонсори можуть бути самі різні. В нас були спонсори, які нам зробили дитячу палату від АДОЄ, якщо захочете, я вам покажу. Вона дійсно, як в найкращих європейських клініках. Нам спонсори придбали недавно інфузомати. Це апарати, які необхідні для того, щоб проводити хіміотерапію так, як потрібно її проводити. Тому спонсорам ми дуже вдячні, тому що завдяки спонсорам ми маємо багато сучасного обладнання, і це дуже добре. Яка ситуація з дітьми взагалі в вашому, до прикладу, відділенні? На базі нашого відділення лікуються діти з захворюваннями, з практично всіми захворюваннями, онкологічними захворюваннями. І їх, я вважаю, що дуже добре, що їх небагато. У нас палата, яка на 4 ліжка, і ми дуже радіємо, коли вона не заповнена. Але це не так часто буває, але все одно, ми раді, коли діточок мало. Куди звертатися за консультацією при раку молочної залози? Якщо в людини є потреба звернутися за консультацією не тільки, коли в неї є якісь захворювання, а з метою профілактики, вона повинна звертатися в онкодиспансер. Працює мамологічний кабінет, це кабінет мамологічного прийому, це кабінет номер 2. Він працює кожного дня, крім суботи, неділі, так як працює поліклініка онкологічного диспансеру. Завжди є лікар,
на прийомі з 10 до 2 години, який може оглянути жінку, скерувати, якщо потрібно, на якісь методи дослідження, додаткові, якщо в цьому є необхідність. І також ви вже запитували з приводу того, якщо жінка хоче знати, як робити самообстеження самостійно, вона може отримати інформацію в цьому кабінеті. Якщо далеко їхати і людина знаходиться не в місті Хмельницькому, вона може звернутися за місцем проживання до онколога або до акушер-гінеколога, які також володіють інформацією з приводу того, що і як потрібно робити при захворюваннях молочної залози, чи якщо необхідна якась консультативна допомога і треба жінці вирішити якісь питання організаційні. Багато жінок хочуть збільшити жіночі груди, а є такі, які хочуть зменшити їх? Так, дійсно, є жінки, для яких проблема великі грудні залози. І також є операції, які допоможуть жінці позбутися великої грудної залози і може навіть якось зменшити, не тільки зменшити об'єм, але змінити форму. І іноді є жінки, яким досить важко мати велику грудну залозу. І, як казав один лікар, треба мати щастя мати не тільки маленьку або велику грудну залозу, а та, яка буде вам подобатися, яка буде вас влаштовувати на 100%. Чи лікують у вашому відділенні рак шкіри? Да, крім того, що в нас лікуються хворі з пухлинами молочної залози, в нас лікуються хворі, які мають проблеми і мають злоякісні пухлини шкіри. Злоякісні пухлини шкіри бувають як рак, так і меланобластома шкіри. Це пігментна пухлина. Ці пухлини можуть лікуватися як амбулаторно, тобто не обов'язково хворим лягати на стаціонарне лікування, але практично більшість цих пухлин лікується на базі нашого відділення. Які методи лікування пухлин шкіри? В залежності від того, чи це меланобластома шкіри, чи це злоякісна пухлина шкіри інша, крім хірургічного методу лікування, який досить часто може бути одним з основних, є також променева терапія, яка використовується при базально-клітинних пухлинах шкіри досить часто. Є також хіміотерапія і є імунотерапія. Імунотерапія застосовується при меланобластомі шкіри. І також буває таргетна терапія, яка також застосовується при цих пухлинах. Але дуже важливо в пухлинах шкіри, щоб діагноз був встановлений якомога точніше і почати лікування професійно. Якщо іноді є проблеми з тим, що людина може попасти до лікарів, які не обізнані в цих проблемах, потім може бути досить велика проблема, яку також дуже важко вирішити. Тому якщо є якісь підозри, то краще за все звертатися сразу до фахівців, які будуть знати, що робити з цим хворим. Що би ви могли порадити тим людям, які або пережили, або зараз знаходяться в стадії раку? Людині, які встановлений діагноз злоякісної пухлини грудної залози чи іншої локалізації, повинна розуміти, що на цьому життя не закінчено. І є дуже багато прикладів, коли людина перемогла це захворювання і продовжує життя, і забуває за те, що в неї колись це було. Тому людина, якщо вона буде довіряти своїм лікарям, буде робити все так, як їй кажуть, вона може перемогти хворобу і жити потім довго і щасливо. Як можна попередити рак молочної залози? Немає такого способу, щоб сказати, що можна попередити, чи сказати, що якщо ви будете щось робити, то це вас може застрахувати від захворювання на рак грудної залози, але своєчасно звертатися на контрольні огляди, дивитися за собою, поважати себе і не боятися звернутися до лікаря, який фахівець і який вам надасть допомогу і кваліфіковану консультацію. Якщо людина це буде робити, то як мінімум вона
може і не попередить захворювання, але побачить його на тому етапі, на якому можна врятувати життя і жити потім довго і забути про те, що була така проблема. На сьогодні це усе. Пам'ятайте, що здоров'я – це найголовніше у житті людини. Тому в першу чергу бережіть його. На все добре.